Внутрішньо переміщені особи – це люди, які залишили свої домівки, рятуючися від небезпеки, але не перетнули кордон, а залишилися на території рідної країни. На даний час особи, які вимушено покинули свої території, це Київська, Чернігівська область, Миколаївська область. Законодавство визначає яких внутрішньо переміщені особи, які вимушено покинули свої місця проживання у зв'язку з тим, що на тих територіях або проводяться вже безпосередні воєнні дії, або є відповідна загроза, що вони будуть проводитися, або має місце факт істотного порушення їхніх прав. Дані особи, щоб отримати відповідний законодавством встановлений статус, повинні стати на відповідний облік. Звернутися до відповідних управлінь соціального захисту або до відповідних органів місцевого самоврядування, виконавчих органів. Враховуючи ситуацію, встановлення на даний облік передбачає для людини надання мінімального пакету документів. Законодавством також передбачений такий випадок, якщо особа втратила відповідне посвідчення особи, пенсійне посвідчення, паспорт громадянина, окремо інший документ. В даному випадку особа може надати будь-яку довідку, в якому зазначено, що особа походить із місця проживання, де проводяться відповідні воєнні дії. Отримавши відповідний статус, особа може розраховуватися на отримання безкоштовного проживання, яке передбачено законодавством для даної категорії осіб до 6 місяців безкоштовно. У разі відповідної наявності відповідних органів місцевого самоврядування дане житло повинно бути надано особам при умові, якщо дані особи будуть самостійно оплачувати відповідні комунальні послуги. Також протягом певного періоду таким особам гарантується можливість безкоштовного харчування. Проте не йде мова про отримання додаткових коштів. На даний час тільки проводиться законодавче врегулювання щодо отримання грошової допомоги, як нам всім нам відомо, щодо підприємців, які вимушено припинили свою господарську діяльність, та найманим робочим силам, які також вимушено покинули відповідні свої робочі місця. Однак це тільки в процесі, відповідна реєстрація проводиться через мобільний додаток «Дія». Українці, які покинули своє місце проживання і, відповідно, втратили місце роботи, можуть отримати грошову допомогу по безробіттю у спрощеному порядку. Пенсіонери ж мають можливість отримувати свою пенсію за фактичним місцем їх перебування. Їм отримати відповідну довідку про вимушене переміщення осіб не потрібно. Вони звертаються тільки до відповідних сервісних центрів пенсійного фонду з відповідною заявою. В подальшому вже відповідний пенсійний фонд в автоматичному режимі перевіряє і встановлює відповідну пенсію і перераховує або на їхні банківські рахунки, або через відповідні відділення Укрпошти здійснюється перерахунок даних коштів. Законодавством передбачено, що дані особи користуються всіми тими пільгами, правами, які у них були до настання відповідних воєнних дій. Тобто, якщо вони мали право отримати якусь соціальну допомогу або виплати на своїй території, вони так само повинні отримати дану допомогу і на інших територіях, куди на даний час вони вимушено переїхали проживати тимчасово. Разом з цим законодавством передбачено, що у разі зміни їхнього статусу, тобто якщо вони вирішили повернутися на їхнє місце проживання, вони повинні про це відповідні служби повідомити, тобто щоб був певний контроль за їхніми пересуваннями, відповідні служби виплати здійснили вже за їхнім фактичним місцем проживання. Чоловіки зобов'язані з'явитися до військових комісаріатів і стати на облік. Після проходження медичної комісії їх можуть залучати до військової служби або до лав територіальної оборони. Є випадки, коли мені особисто телефонували громадяни і повідомляли, що в тих областях, звідки вони приїхали, у них був військовий квиток, де було записано, що вони не придатні за певними медичними протипоказаннями. Однак на даний час відповідних документів у них немає. Військові комісаріати тих областей на даний час не функціонують. У таких випадках громадянам довести, доказати, що дійсно вони не підпадають під мобілізацію, в них є відповідні пільги за медичними показаннями, є дуже складним, і воно можливе тільки за зверненням до відповідних медичних установ і отримання відповідних підтверджуючих документів про дані медичні протипоказання. Юрист нагадує, що чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані виконати свій військовий обов'язок і стати на захист своєї країни. Згідно відповідних розпоряджень як військових комісаріатів, так і діючим законодавством передбачено прямий обов'язок самих громадян звернутися для встановлення відповідного обліку до військових комісаріатів. Якщо вони цього не здійснюють, відповідно, в межах враховуючи своїх можливостей, працівники військових комісаріатів мають право можливості виявляти даних осіб. Відповідним розпорядженням органів місцевого самоврядування також є заборона щодо поселення даних осіб, оскільки діє воєнний час, нам всім треба розуміти, що це тягне за собою відповідні зміни певних порядків, до яких ми звикли, встановлення на проживання даних осіб, оскільки особи фактично, які заселяються відповідні гуртожитки, готелі, особисті садиби людей, вони фактично стають відповідними мешканцями і проживають, а що за собою тягне відповідний облік. Тому забороняється відповідним особам надавати своє житло без відповідної реєстрації.
Закарпаття гостинно приймає всіх вимушених переселенців. Проте про процедуру реєстрації всі добре знають. Всі, які поселяються на території нашої громади, приходять в сільську раду і реєструються. Чоловіки, перший день ми їх поселяємо, максимально на наступний день, після того, як вони відпочинуть, мають звернутися у військкомат для реєстрації. А там уже військкомат розподіляє. Якщо ні, вони йдуть в територіальну оборону, або йдуть направляють їх у військову частину, деяких ставлять в резерв. Так як бажаючих, я хочу сказати, дуже багато записуються в територіальну оборону, просто воєнкомат не в змозі всіх прийняти зразу. Деякі чоловіки повертаються додому захищати свої домівки, записуються вже на місцях територіальну оборону. Випадки переховування осіб чоловічої статі на території громади категорично виключають, адже місцеві жителі спільно з правоохоронними органами цю ситуацію безперервно моніторять. Зараз вже сформована на території територіальна оборона, вона спільно із працівниками поліції їздить по цих всіх садибах, по готелях і детально провіряє, хто де живе. І визначає тих, хто десь може скритися і піти не зареєструватися. І безпосередньо вже їм виписують повістки зразу на місці, щоб вони з'явилися в військкомат. Як місцеві жителі контролюють, тому що вони обурені, що наших людей відправляють, так би мовити, тобто на передову, а приїжджі, які приїхали з різних куточків України, просто відсиджуються в готелях, ще деякі дозволяють собі нахабно просто відпочивати, жарити шашлики, гуляти і так далі. Але зараз вже такого немає, тому що вони зрозуміли, де вони є, що вони, будьте як вдома, але не забувайте, що ви в гостях, це їм довели до їхнього відома. І вони вже потихеньку або виїжджають, або реєструються. Помітно збільшилася кількість населення і на Виноградівщині. Є люди, які, звичайно, розміщені у приватному секторі. Але ми проводимо роз'яснювальну роботу, і вони знають, що все рівно треба прийти сюди до нас, стати на облік, зареєструватися, аби ми розуміли, скільки у нас зараз мешкає приїжджих людей. Якщо жінки, діти та люди похилого віку можуть залишатися на території громад на необмежений термін, то для чоловіків призовного віку тут діє теж єдине правило – становлення на облік та захист суверенітету своєї країни. Стосовно чоловіків, старостам дано доручення, вони моніторять ситуацію по населених пунктах, депутати залучені міської ради до того, аби моніторити поселених чоловіків, що стосується сіл, майже всі їх ми знаємо, хто де живе, всі вони обліковані, всі вони, більшість із них зареєстровано і про них ми знаємо. У цей складний час кожен чоловік повинен усвідомлювати своє значення для країни, стати на її захист. Адже тільки разом ми зможемо протистояти ворогу, тільки спільними зусиллями зможемо захистити наш дім, землю і рідних.